хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Жила в Маріуполі. Мені 6, і я жив у Чернігові. Мені 14, я жив у Києві. Моя могила в дворах Ірпеня, а я так і заснула в Умані. А я тихе сумське янголя, мене убито у лоні матері. Вони говорять хором до світу, до мене, до тебе, сльозами, мовчанням, болем, до зброї, до людства, до неба. 4 червня в Україні відзначають День вшанування дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Починаючи з лютого 2014 року, українські діти перебувають у постійній небезпеці, отримують травми, поранення і втрачають життя. З 2014 до 2021 року загинуло щонайменше 240 дітей. А відповідно до інформації державного порталу «Діти війни», станом на 2 травня 2024 року, внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, зафіксовано 1311 випадків поранення дітей та 545 фактів загибелі дітей. Проте такі дані не є остаточними, оскільки неможливо отримати достовірну інформацію через активні бойові дії і тимчасову окупацію частини території України. Маленькими невинними ангелами відлинули вони у небеса і проникливими поглядами дивляться на нас із минулого
на фотографіях, де щасливе життя. Шануймо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Запрошую священника Української греко-католицької церкви отця Михайла Панькова помолитися за невинно убієнних дітей. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, дорогі діти, дорогі всі присутні тут, щиро просимо вас помолитися за всіх дітей, які загинули в часі цієї жорстокої війни, яку розв'язав російський агресор проти нашого українського народу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти обіцяв дати Царство Небесне тим, що народилися від води і духа, та в непорочному житті до Тебе переставилися. І сказав: дозвольте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Смиренно молимося слугам Твоїм, невинним дітям, які загинули і не народилися в часі цієї жорстокої війни російського агресора проти нашого українського народу, що сьогодні від нас відійшли, за правдивою обітницею Твоєю Царство Твого насліддя подай, а нас сподоби непорочно перейти і християнське життя скінчити та з усіма святими в небесних оселях оселитися. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти охороняєш дітей у цьому житті, а в будучому віці Ти приготував їм блаженне місце лоно Авраамове, а за чистоту ангельські світлосяйні місця, в яких оселюються духи праведних. Ти сам, Владико Христе, прийми у мирі душі слуг Твоїх, всіх дітей наших, які невинно загинули в часі цієї жорстокої війни. Бо Ти сказав: дозвольте дітям прийти до мене, бо таких є Царство Небесне. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна я Маріє, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний хліб лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вічна їм пам'ять. Христос воскрес! Над самісіньким краєм ужиті на тривоги помножені сни. Постаємо у лютому літі, як щербаті осколки війни. Не розуміємо честь на безчестя і на зиск у вселенських торгах. На передньому краї нашестя Україна з дитям на руках.
У рамках акції «Голоси дітей», започаткованої першою леді Оленою Зеленською і присвяченої пам'яті маленьких українців, чиї життя забрала війна, запрошуємо присутніх на площі дітей, представників влади і громадськості почепити на дерево пам'яті символічні дзвіночки, які символізують голоси дітей невинно вбитих маленьких українців. Прошу, дівчатка, прошу, підходьте. По всій Україні звучить сьогодні цей сумний передзвін, що нагадує голоси українських діточок, яких вже ніколи не почують батьки і рідні. Час маємо особливо берегти дітей, кожну українську дитину, велику і малу, ту, що поряд, і ту, що далеко. Свою і чужу, бо наші діти мають вижити і мають продовжити шлях свободи, шлях наших цінностей і вірувань у добре майбутнє. Це їм відновлювати нашу країну, це їм будувати добробут у нашому суспільстві. І їм доведеться робити, аби ніколи знову. Збережемо дітей, збережемо Україну. Слава Україні! Заходи вшанування пам'яті загиблих завершені. Дякуємо вам за присутність.